Це Красилівська газорозподільча станція – одна із півсотні, які розташовані на Хмельниччині. Їх завдання – транспортувати природній газ до споживачів. А це Євгенія Коваль, жителька села Голосківщо в Литичівському районі. Красилівська газорозподільча станція доправляє до її домівки газ. Колись газ включиш, та він горить на мінімально, а зараз воно зовсім не горить. Я не знаю, що це має бути, що червоним горить. Що раніше синій, гарний такий вогонь був, а зараз червоно тільки горить. У чому справа, з'ясовують газівники. Беруть на дослідження газ із магістрального газопроводу у Красилові, звідки бере початок транспортування, і безпосередньо біля хати. Результати виявилися однаковими. Гарненький синенький газ. Чого не так? Виявляється, перед тим жінка виконала елементарну і необхідну умову експлуатації газу, а саме відкрила квартирку. Кухня набралася повітря і горіння одразу покращилося. А це сусідній Дерижнянський район, село Копачівка. Сюди газ потрапляє із Барської газорозподільчої станції. Тут також беруть газ на дослідження. Якщо плитка грязна, то воно буде каптіти червоним, я знаю сам по собі. А якщо жінка помила плитку, вона сюди чистенька, то такого не було в нас. Щоб... Якісна жінка, да. Якісний газ. Значить, якісний, такого не було, щоб червоним. У кожному жарті лише частина жарту, адже застарілі чи несправні газові прилади – одна із причин, чому споживачі нарікають на якість газу, пояснюють експерти. Великий вплив на горіння плити впливає це, скажімо, технічний стан газового приладу, самої плити. Або ще можуть випадки, наприклад, у нас на сьогоднішній день люди ставлять металопластикові вікна, ставлять хороші вхідні двері, і квартира чи будинок закривається наглухо, і немає притоку повітря. І виходить такий випадок, що випалюється кисень, кисню недостатньо, і після того полум'я починає горіти жовтим кольором. Вплинути на фізико-хімічні показники газу немає змоги, переконують газівники. Більше того, це небезпечно. Якщо ви туди додаєте повітря, це буде вибухонебезпечна суміш. Від 5 до 16% вона вибухонебезпечна, вона взривається. Якщо ви підпалюєте камфорку, це може бути отакий от бабах. Система є герметичною, система знаходиться під тиском і доступу, в принципі, до неї немає. Нашими трубопроводами КЗУ-1, КЗУ-2 транспортується газ і за кордон. Тобто газ не відрізняється від того, що йде нашим споживачам Хмельницької області, і те, що йде якби в експортному варіанті, весь газ з одної труби. Після дослідження у спеціальній лабораторії теплота згоряння газу у відібраних пробах перевищила 8 тисяч кілокалорій, а згідно із державними стандартами мінімально допустима межа 7600. З наступного місяця у платіжках за газ поряд з використаними кубометрами будуть вказувати і теплоту згоряння. Це перша така ласточка, яка дає можливість людині прозоро бачити якість газу. Але цього недостатньо. Це така перехідна постанова НКРЕ. Ми нашим зверненням йдемо далі. Ми вимагаємо, щоб була змінена повністю нормативна база обрахунку газу і споживач платив за фактичну теплоздатність і теплоту згорання. Тобто сплачувати не за спожиті кубометри, а за теплоту згоряння. З такою ініціативою депутати Хмельницької обласної ради планують звернутися до уряду на найближчій сесії.